Почну я з пісні Івана Мазепи про Україну, яку я написав ще 300 років тому. Пісня Івана Мазепи про Україну. Щиро всі спокою прагнуть, та не разом воза тягнуть. Той направо, той наліво, а всі браття, чи ж не диво? Нема ласки, нема згоди, вже забуті жовті води. Через розбрат всі пропали, самі себе звоювали. Боже, синам України, слово згоди дай нетлінне. Де не глянь, неволя всюди, мужиками звуть нас люди. Жалощів до нас не мають, слугами нас обзивають. Сам я горя не здолаю, може тільки заволаю. Всі подайте собі руки, матір, сохраніть від муки. Самопали набивайте, гострих шавель добувайте. А за віру хочу мріти і вольностей бороніти. Нехай вічна буде слава, вже прес шаблі маєм право.